будемо діло мати з бойовою зброєю, будемо виконувати згідно курсу стрільб якісь справи. Через місяць вдома били і все, проблеми не буде ніякої. Ви зв'язали 29-го, прийдуть діти нам живі, здорові люди, батьки, усі. Цюлько всього. При спочатку року кожного місяця ми призиваємо на збори військовозобов'язаних, але не в такій кількості. То було 30 чоловік, то 8 чоловік, то 12 чоловік. Але зараз, в цьому місяці, у нас наряд трошки більший, тому кількість військовозобов'язаних згідно наряду обласного військового комісаріату була збільшена до 40 чоловік. Так. Цими зборами ми показуємо, що у нас є резерви військовозобов'язаних, які в будь-який час зможуть взяти в руки зброю, на якій вони навчалися під час проходження служби, а зараз здобути якісь нові навички з другого стрілецького озброєння і своєчасно встати на захист своєї держави, своєї країни. Ті військовозобов'язані будуть вдома через місяць. Це ніяке не АТО, ніякі бойові дії. Це оновлення тих навичок, які вони здобули під час проходження строчної служби.